Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 лютого четверга. Сьогодні у випуску. У день жалоби Сумами прокотилася чергова хвиля протестів. Як не допустити кровопролиття на Сумщині, обговорювали губернатор, правоохоронці та представники опозиції. Андрій Деркач, народний депутат України від Сумщини, вийшов з партії регіонів. Чергова хвиля протестів прокотилася Сумами. Сьогодні мітингувальники зібралися на площі Незалежності, звідки ходою рушили до обласної державної телерадіокомпанії РТС. Об 11 годині ранку люди зібралися на головній площі Сум. Вже за годину організованою колоною рушили центральними вулицями міста. Спочатку мітингувальники хотіли пройтися вишами міста та закликати студентство до акцій спротиву, але дорогою плани змінилися. Головною ціллю став канал РТС – обласна державна телерадіокомпанія. Головною умовою людей було надання прямого ефіру для лідерів опозиційних сил області та владики Мефодія. До мітингарів вийшов гендиректор телерадіокомпанії Роман Петренко. Це обласне телебачення, яке живе за рахунок ваших податків. Це державна телерадіокомпанія. Державна. І бюрократії зараз ми не потерпимо. Це державна структура. І сьогодні за хвилину, за 10, за пів години ніхто ніяких графіків змінювати фізично не зможе. Більше того, зараз ефіру немає. За словами директора, ефіру немає через день жалоби. Мітингувальники апелюють інформацію, що канал працював у звичайному режимі, поки не дізнався про рух колони. Після чого в екстреному порядку розпустили всіх працівників та зупинили мовлення. Люди пообіцяли, у разі непроведення ефіру з опозиціонерами повернуться, аби мирну акцію протесту перетворити на силову. Під час пікету РТС невідомий чоловік вдарив битою по маршрутці, що проїжджала дорогою. Водій ледве не здійснив наїзд на людей, а над хлопцем мало не вчинили самосуд. Донецька область! Зрештою хлопця передали викликаному наряду міліції. Люди повернулися мирною ходою на центральну площу міста. Анатолій Кравченко, Володимир Спасіонов, АТВ. Скликати позачергову сесію, не переслідувати протестувальників, забрати сумський беркут з Майдану та утворити раду старішин. Як не допустити кровопролиття на Сумщині, вирішували за столом переговорів губернатор, правоохоронці та представники опозиції. Далі докладніше. Губернатор розпочинає засідання зі слів співчуття. Тих, хто загинув у Києві внаслідок протистоянь, пропонує вшанувати хвилиною мовчання. Царство їм небесне, дай Бог, щоб у нас з вами на цьому всі жертви закінчились. Зустріч сторін відбувається в форматі діалогу. Свою думку з приводу політичної ситуації в Україні має змогу висловити кожен з присутніх. Люди вийшли на Майдан не тому, що вибоїни на дорогах, хоча й це. Люди вийшли на Майдан тому, що достало. Наступного дня після подій 18 лютого, коли у Києві загинуло 26 людей, у Сумах зібралися мітингувальники. Близько 2 години дня прийшли пікетувати міський відділ міліції, вимагаючи зустрічі з його керівництвом. Просили, щоб к ним хтось вийшов. Ми є народ. Ви ж хочете нас слухати? Там ніхто не хотів слухати. Кидалися оттуда, звісно, люди почали возмущаться. В ответ начали бросать гранаты шумовые, начали стрелять. Вот. Хочу сказать, ни помповых ружей, ни светошумовых гранат в городе нету на вооружении. На сегодняшний день. У них их просто нету. Поэтому если кто-то говорит, что кинули светошумовую гранату, это неправда. Может быть, создалось такое впечатление, да, была брошена одна петарда. И брошена как раз, ну, не милицией. Это был взрыв, это все знают, это зафиксировано на всех этих, это действительно было. Больше никаких, ни ружей помповых, ни огнестрельного оружия, ни какого-то с резинками тоже не применялось. Опозиціонери говорять, не хочуть, аби у Сумах пролилася кров, та прагнуть, аби міліція була з народом.
Віктор Козицький запевняє, якщо мітинги проходять мирно у рамках закону, міліція ніколи не буде розганяти натовп і застосовувати зброю. Даже когда туда подходили люди, я дал команду, весь наряд, что там стоял, разоружили. Почему? Потому что работники милиции не требуют приказа на применение оружия. Каждый применяет индивидуально, не дожидаясь чьего-либо приказа. Поэтому я давал команду всегда, где такие ситуации, давал команду убрать оружие, когда вот эти вот проходят пикетирование и прочее, чтобы, не дай бог, у кого-то не сработал какой-то инстинкт или, не дай бог, нервы. Поэтому вот и я сделаю в дальнейшем все, чтобы ни в коем случае это не повторилось. Головне, щоб і ви, і всі правоохоронці, і всі ми керувалися, по-перше, Конституцією України і совістю, і присягою. Це найголовніше. Тому що я розумію, що посади посадами, жодна посада не варта життя. Не дай Бог, прийде якась команда до вас. Ну, все може бути. Ну, треба, щоб це спрацював, цей моральний кодекс внутрішній. Прокоментував ситуацію, що склалася на першотравневій, прокурор області Руслан Білокінь. Оті дії, пов'язані з не до кінця відкритістю, дійсно, можна було відкрити ворота, можна було вийти до людей. Звісно, якби керівник, чи хоча б там на рівні заступника, вийшов і провів діалог з людьми, щоб люди зрозуміли про те, що до них йдуть. Ми говорили з Віктором Івановичем над цими питаннями. Є проблеми, звісно, є проблеми. Я готовий. Виходити на будь-який діалог. До відкритого діалогу готовий губернатор. Запевняє, головне сьогодні не допустити ескалації конфлікту. Я перед всіми обіцяю, що скільки я тут буду працювати, я буду в першу чергу старатися, щоб тут був мир і злагода. Я готовий знаходити з вами діалог з самими радикально настроєними молодими людьми. Я не боюсь цього діалогу. Я за мир на Сумщині. За мир, ребята. Микола Клочко закликає зробити все можливе, аби сумський беркут повернувся додому. Від свободівців пропозиція негайно скликати позачергову сесію. Можливо, нам треба було б зібрати вам сесію, висловитися саме зараз, коли є ця кров, щоб це припинити. І прийняти відповідні рішення, звернення. До речі, ми це робили в 90-му році. Саме тому тут не було кровопролиття. Ми це робили в 2004-му. Ми прийняли рішення і ці відозви все спрацювали на мир. Можливо, і зараз треба до цієї практики повернутися. Я підтримую це рішення. Давайте ви попрацюєте, керівники фракції, загалом. Якщо ви зробите таке рішення, яке задовольнить фракції, ми так. Треба зібрати сесію, давайте розглянемо і це питання. Наразі опрацьовується текст спільної заяви політичних партій, громадських організацій, активістів та влади Сумщини щодо збереження миру і неприпустимості насильства в регіоні. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Прокурор Сумщини Руслан Білокінь пояснив, які наслідки може мати силове протистояння мітингувальників з правоохоронцями. В будь-якому випадку дії, які можуть підпадати під ознаки злочину, вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. І якщо по сьогоднішнім подіям надходили заяви, вони однозначно будуть внесені в ЄРДР. Не потрібно це розцінювати як кримінальні справи проти. Тому що я знаю, що якщо от я зараз з вами спілкуюся, а слідчий вніс в ЄРДР відомості, ви повертаєтеся до людей і скажете, прокурор обманув. Бачите, порушено кримінальне провадження. Це загальна процедура, яка не впливає на ситуацію, яка склалася. Вона як внесено було, так само воно і закриється. Відповідно до закону. Не стоїть питання зараз взагалі про переслідування, про покарання. Ми розуміємо сьогодні, що сталося. Реально розуміємо. Тому і хочемо знайти консенсус. Андрій Деркач, народний депутат України, котрий представляє Сумщину у парламенті, вийшов з партії регіонів. Серед інших 12 регіоналів він ініціював скликання позачергового засідання Верховної Ради щодо переходу до парламентсько-президентської форми правління, повідомляє Інтерфакс Україна. Новоутворена група депутатів заявила про підтримку українського народу та його волевиявлення. Вони засуджують дії, спрямовані на ескалацію збройного конфлікту, і закликають обидві сторони до зупинення агресивних дій та початку мирних переговорів за участі міжнародних спостерігачів з ЄС, Германії та Польщі, Росії і США. Нардепи звернулися до силовиків з проханням виконувати присягу народові України, а не злочинні накази, спрямовані на використання вогнепальної зброї.
Екс-регіонали закликають правоохоронців не допускати участі у провокаціях із залученням кримінальних елементів проти мирного населення. Обласне управління Пенсійного фонду України підвело підсумок творчого конкурсу серед журналістів Сумщини. Кращі редакції та медійники отримали дипломи у 6 номінаціях. Начальник обласного управління Пенсійного фонду розповів журналістам про новації, які втілює в життя його відомство. Так діє соціальна ініціатива – привітання старожилів області з ювілейними датами – 90 та 100 років. Інтернет-новація – спілкування з пенсіонерами за допомогою скайп-зв'язку. Цього тижня вперше четверо обізнаних на сучасних технологіях пенсіонерів реалізували таку можливість за допомогою веб-камери та персонального комп'ютеру. Але, говорить Сергій Грицай, без журналістів оперативно та якісно донести до жителів регіону інформацію було б значно складніше. 362 тисячі на сьогодні зареєстровано пенсіонерів області. І водночас навіть повідомити про якісь зміни в законодавстві чи в прийнятті якогось рішення, а це часто буває, ми можемо тільки через засоби масової інформації. Це сільські пенсіонери, це інваліди, це ті, хто в силу фізичних особливостей важко часто виходити з дому. Є джерелом комунікації, джерелом, так би мовити, спілкування якраз засоби масової інформації. Разом з місцевими ЗМІ реалізовано проекти, героями яких є 75-річні ровесники Сумщини. Журналісти завжди першими надають інформацію щодо новацій у законах, разом із фахівцями Пенсійного фонду роз'яснюють норми. Тому посадовці віддячують медійникам відзнаками. На конкурс номінації за надійне партнерство запропоновано 16 номінантів. За оперативність і точність у висвітленні актуальних питань діяльності органів фонду області серед редакції «Радіо» – 3 номінанти. За доступність і об'єктивність в інформуванні громадськості про розвиток пенсійної системи серед редакції «Телебачень» – також 3 номінанти. Сергій Грицай подякував телевізійникам за безкоштовні трансляції соціальних роликів фонду. А телеканалу АТВ вручив диплом за доступність і об'єктивність. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. В Сумській митниці відбувся день відкритих дверей. До держслужбовців завітали студенти аграрного університету. Лекцію для молодих спеціалістів провів керівник митниці. Сьогодні у студентів СНАУ незвична лекція. Вона проходить не в аудиторіях вишу, а в стінах Сумської митниці. Я маркетолог взагалі. Мечтаю, в какой-то компании работать. Но я думаю, если решу все-таки что-то свое открыть, то есть это будет действительно полезно. Молодь тут, аби дізнатися, чим живуть митники і як працює схема фіскального органу. Це говорить кандидат економічних наук Андрій Михайлов. Не лише поповнює багаж знань, формує свідомість законослухняних громадян, але перш за все виховує податкову культуру. Можливість студентів з'ясувати особливості митного оформлення, особливості співпраці з іншими контрагентами. Але ще, мені здається, найкраще – це, щоб у студентів формувалася свідомість чесних платників податків, які в майбутньому будуть відповідальні перед суспільством, перед державою. Зустріча потрібна так, як і для саморозвиття, так і, можливо, я свяжу свою життя в дальнішому з таможнею. Майбутніх економістів та менеджментів запевнили, що подібна зустріч не остання. В планах, говорить начальник митниці Олександр Микула, наочно ознайомити студентів із механізмом наповнення бюджету на пунктах пропуску. Прежде всего, должно быть желание человека. Второй процесс, который должен проходить дальше, это опять-таки понимание, куда человек идет, с какой целью он идет, чем занимается наше министерство, чем занимается Сумская таможня, пополнение бюджета, то есть это налоги и сборы. Ну и дальше это как бы знания, которые получены были первоначально. То есть наша задача показать, подсказать, то есть чтобы студенты себя нашли в этом направлении, увидели себя в этом направлении. Только в том случае они имели желание работать в нашей структуре. Додає, справа за молодими кадрами, тож двері установи відчинені як для написання наукових робіт, так і для проходження практики. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.
16 слухових апаратів отримали діти із вадами слуху від благодійного фонду «Серце до серця». На кошти сумчан, зібрані під час акції, а це понад 120 тисяч гривень, закуплено також обладнання для діагностики порушень слуху у ранньому віці. Щороку волонтери збирають гроші для дитячого лікувального обладнання. Цього разу за кошти сумчан вдалося придбати слухові апарати для дітей зі стійким ураженням слуху. Виявити ваду здоров'я вкрай необхідно у ранньому віці, адже від цього залежить розвиток мовлення дитини. Та апаратура, яку нам придбала благодійний фонд, якраз і є такою апаратурою, на якою можна запідозрити стійке, я підчеркую, стійке зниження слуху, тобто постійне. У родині Агашиних два покоління із вадами слуху. Син, а потім онуки вчились у спеціалізованій школі в Лебедині. Можливості придбати сучасні слухові апарати сім'я не мала, та й у продажу їх знайти було важко. Спасибо большое фонду «Від серця до серця», який дав ці нам апарати і дає можливість нашим діткам слухати. Родителі глухі, я від імені всіх родителів хочу поблагодарити за эту большую работу, волонтерам тоже, учителям, которые наши деток учат и дают возможность им познать этот мир. У квітні відбудеться вже 9-та за рахунком акція благодійного фонду «Серце до серця». Цього разу кошти будуть збиратися для дітей із вадами зору. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Бережіть один одного та залишайтесь з нами. До зустрічі.